Федор Володимирович, можете відкоментувати сказане. Я можу відповідати, я не зрозумів, в чому запитання. Знову ж таки, пан Добродомов, як такий досвідчений політик, вміє дуже гарно маніпулювати. Справа в тому, що говорити про те, що пан Татаров розганяв Майдан, це щонайменше некоректно, тому що полковник поліції точно не був серед тих, хто фізично займався розгоном Майдану. Янукович теж фізично не розганяв Майдан, перестаньте. Можна я просто вам уточнюю, що Янукович теж фізично не розганяв Майдан. Якщо ви помітили. Я вас жодного разу не перебив, якщо ви помітили. Що стосується, якщо є докази, то, будь ласка, кримінальні провадження, які мають встановити винуваті особи. У мене інформації про те, що пан Татаров дотичний до якихось протиправних дій щодо учасників Небесної Сотні, щодо учасників Майдану, на даний момент немає. Якщо у пана Добродомова, який був секретарем парламентського комітету з антикорупційної політики, така інформація є, він може її надати правоохоронним органам і нехай розслідують ці провадження. Ну, ви можете для початку скористатися Гуглом, це мені до вас є така порада, так, і ви побачите всі фотографії і все. Ну, так, для початку, так, то так, для початку, де хто і там, яким був. Дивіться, ми ж не про це зараз, ми з вами дискутуємо про зовсім іншу історію. Ми говоримо, що людина, так, котра має дуже серйозні плями, відповідає, ви кажете про розслідування, ви в це вірите? Ви вірите, що людина, яка в офісі президента відповідає за правоохоронну структуру, проти неї будуть вестися розслідування тих самих правоохоронців, яких вона контролює? Ну, не смішіть, ну, принаймні, всіх нас. Давайте не будемо... Так. Пане Добродомов, ну, я хочу щиро вірити. Сказати, да, що, знову ж таки, пане Добродомов, дайте я відповім. Я хочу сказати, знову ж таки, що не треба маніпулювати. Офіс президента не контролює правоохоронні органи. Та ви що? Є функція координації з діяльністю правоохоронних органів. Тому не треба, знову ж таки, перевертати і ставити неправильні акценти з метою відстоювання своєї позиції. А ще він не контролює офіс генпрокурора, а ще він не контролює парламент, до речі, як незалежну гілку законодавчої влади. А про ще це він сьогодні питали президента. А ще він не контролює уряд. Це ви для кого зараз розповідаєте? Мені просто цікаво. Ви вважаєте реально людей за телепів? Ну, мені просто якщо цікаво. Ви вважаєте, що заступник голови офісу президента контролював в часи пана Порошенка вас особисто, ну, напевно, ви маєте право так вважати. Мене пан Татаров точно не контролює. Федір Володимирович, я хотів вас ще запитати про сьогоднішнє рішення президента. Президент заповнив дві вакансії в Конституційному суді, призначивши двох суддів замість Касмініна і Тупіцького. Але... Ну, так здається, що більша частина юридичної експертної спільноти це рішення всерйоз не сприймає, говорячи про те, що воно тхне правовим нігілізмом і політичними взагалі мотивами. Як ви сприймаєте ці два призначення? Тепер сприймати це вже як новий склад КСУ, який повноцінно буде працювати, чи це міна уповільненої дії, і колись це може зіграти за незрозумілим сценарієм з українською державою, з цією інституцією, як Конституційний суд України? Я думаю, що тут ніякої міни уповільненої дії немає. Є рішення президента, який заповнив дві вакансії, оскільки він скасував укази президента про призначення попередніх суддів. Ці судді судяться, вони вважають, що цей указ президента є незаконний і є конституційне подання до Конституційного суду щодо його неконституційності. Це означає, що всі суб'єкти визнали, що в даному випадку пан Касмін, пан Тупицький більше не є суддями Конституційного суду, отже є вакансії, на які президент призначив суддів. Говорити про те, що там це міна уповільної дії, у мене підстав точно немає. Після того, як ці судді складуть присягу, вони стануть повноважними суддями Конституційного суду України і зможуть в складі Конституційного суду ухвалювати ті рішення, які віднесені до компетенції Конституційного суду України. А потім поновленим Касмініну і Тупіцькому, що нам з ними робити? Доведеться нам платити їм компенсації, виплачувати зарплатню і інше? Нам, платникам податків? Ну, дивіться, я б не хотів упереджувати рішення суду про те, будуть чи не будуть пан Тупицький, пан Касмінін якимось чином поновлені. Я, скажімо так, не на юридичних підстав для їхнього поновлення з огляду на ті протиправні дії пана Тупицького, зокрема, який своїми фактично діями визнав анексію Російської Федерації Автономної Республіки Крим, чи не в цілу низку інших діянь щодо одного з них, я хочу сказати, кримінальне провадження передано до суду, і він
на сьогоднішній день вже є якби в статусі тої особи, щодо якого суд буде розглядати вчинення ним кримінально-карного діяння. Тому у мене немає осторог, що їх найближчим часом може бути поновлено на посаді. Я думаю, що цих ризиків на даний момент немає. Дякуємо, Федір Володимирович, за включення. Спасибі, що доєдналися, озвучили своє бачення, свою позицію. Нагадаю, це був Федір Веніславський, народний депутат у фракції «Слуги народу», представник президента Зеленського в Конституційному